Спикер Верховной Рады Андрей Парубий с группой народных депутатов посетили Лондон. Встретились с британскими парламентариями, а также министром вооруженных сил и министром по вопросам Европы и Северной Америки. Среди прочего поднимали вопрос об упрощении визового режима. С двухдневным визитом в британской столице побывал и нардеп Сергей Рудик. Накануне с членами британского парламента он обсудил ряд законопроектов и вопросы инфраструктуры, а сегодня нардеп провел встречи в нескольких министерствах. Поднимали также вопрос международного сотрудничества. Перше, що в мене склалось враження, що в Англії живуть люди, які і співчувають, і підтримують Україну. На всіх рівнях, з ким ми зустрічалися, кругом я чув слова підтримки українському народу в боротьбі з російською агресією. Ми так само намагалися в різних форматах говорити про підтримку Великобританії в небудівництві Північного потоку. Два, ми говорили про спрощений віз для українців, які хочуть відвідати Великобританію. Як не дивно, чи на щастя, я не знаю, як це показати, але нам подякували три лорда з палати лордів їхнього парламенту за чудову організацію фіналу Ліги чемпіонів в Києві.